Тато, моє полк Азову наразі знаходиться в Маріуполі на Азовсталі. Стоїть на варті Маріуполя та всієї України. Тому ми, діти військовослужбових, закликаємо усю світову спільноту допомогти звільнити мого тата та його побратимів. Від початку війни мама більше не усміхається. Вона постійно плаче, бо переживає за тата. Я прошу весь мир, пожалуйста, спасіть моєго любимого дядю Олешку. Его друзей с Азовстали. Мы очень хотим, чтобы они вернулись в нашу любимую страну Украину. Шановний президент Туреччини, пане Ердоган, допоможіть, будь ласка, врятувати мого тата та його побратимів з Азовсталі. З ним що станеться, я не пробачу. Спасіть моєму папу, спасіть Маріуполь, спасіть всіх, папу. Пожалуйста, все, кто имеет власть и возможность, призываю вас дать гарантии для безопасной эвакуации всех людей с Азовстали. Это, будь ласка, захисники Мариуполя. Я очень прошу, не бросайте их там. Будь ласка, врятуйте нашого тата та його побратимів. Послухайте нас, дітей, допоможіть, це мрія кожної дитини, щоб рідні повернулися до нас. Слава Україні! Не залишайте ось таких діточок без батьків. Доця, скажи, про що ми Боженьку просимо? Пуху, спасі, папочко. Кожного дня ми благаємо, врятуйте, Господи, врятуй нашого таточку, ось ця маленька дитина. Почуйте нас, будь ласка.